вітаю всіх на післяматчевій прес-конференції заключного матчу 6-го ігрового тижня чоловічої суперліги «Будінвести». Сьогодні ВСК «Юридична академія» з рахунком 3-1 перемогла поліцію охорони зону «Динамо». Перед мікрофоном головний тренер команди Сергій Коваленко та кращий гравець сьогоднішнього матчу – ліберо В'ячеслав Переходнюк. В'ячеславе, вітаю вас з перемогою, з нагородою. Які враження від матчу? Звичайно, позитивні. Перемога вона є перемогою. Що ще сказати? Як вам взагалі цей реванш? Тому що в першому колі ви програли, але все ж таки сьогодні зуміли. Особливо цікаво, як в четвертому сеті вдалося дотиснути суперника? Ну, ми просто виконували настанови тренера і все. Є багато своїх помилок, але ми зібралися і дотиснули кінцівці. І все. Дякую. Сергій Володимирович, що ви скажете по результатам сьогоднішнього матчу? Нам вдалося взяти реванш за поразку в першому колі з цією командою, але ж гра вдалася напруженою, починаючи з першої партії, де ми на початку першої партії, рахунок, я так трошки не пам'ятаю, ну вважаю там десь 5-2, чи я вже взяв першу перерву. Тобто, я вважаю, що цим, ну, скажімо так, цей перерви, я там десь трошки замотивував хлопців, вони до середини першої партії вирівняли рахунок. Але команда Тернопіль, вона дуже така плотна команда, дуже стабільна в подачі, в прийомі, неможливо їх вибити з прийому, тому що стоять дуже досвідчені гравці в прийомі. От. І, але ж то, що нам вдалося сьогодні, це за рахунок самовіддачі хлопців. Десь вже накопилось таке, по-русски, усталость, спортивна усталость. От. Капітан нашої команди, він трошки йому давав відпочивати десь, тому що вже по очам було видно, що він каже, що трошки я заморився. От. Хотів би відмітити нашого діагонального гравця Віктора Шаповала, який сьогодні практично за счет свого нападу витягнув цю гру. Він отримав 29 передач, із яких 15 передач він просто забив. Тобто Віктор був лідером сьогоднішньої гри. Ну, а хотів би ще відмітити нашого лібера, який монотонно трудиться на кожному тренуванні. І за рахунок своєї самовіддачі, за рахунок своєї роботи, він показує, що він росте. А також хотів відмітити заміну, яку я провів замість Антонюка Ігоря, досвідченого нашого гравця. Випустив я Артема Трояновського, який теж є молодим нашим гравцем. Тобто я вважаю, що команда наша росте із ріку в рік. Таке у нас завдання, щоб готувати молодих гравців. Ну і приклад тому є MVP сьогодні матчу В'ячеслав Переходнюк. Ну, а команді хотів би я подякувати за перемогу і будемо готуватися до кубку. Дякую вам за коментари, да. Чекаємо вас на Кубку Ліги. Дякую.